Вихідними у Мукачеві у рамках Кінологічного союзу України відбувся племінний огляд собак усіх порід. Племінний огляд є зоотехнічним заходом Кінологічної спілки України, що дозволяє здійснити за різними категоріями відбір собак для використання їх у племінному розведенні. Це ежегодне обов'язкове мероприятие, которое проводит непосредственно клуб с допуском в разведение собак. То есть наша цель чистопородное разведение собак всіх пород. Учасників зібралось чимало. Німецькі вівчарки, сенбернари, тер'єри, хаски, лайки і багато інших порід було представлено на племінному огляді. Собаки – кожна своїм темпераментом та історією. Їхній тато привезений із Чехії, Індіана Джонс, вендреді 13. Це собака-компаньйон, друг для дитини. І постійно собака єдина із собак, порода, яка не має гена агресії. Вони витривалі, вони були виведені спеціально для далеких поїздок в нартах. І, відповідно, небагато їдять, як порода. Порівняти з лабрадором можна прокормити 10 хаски і одного лабрадора. От різниця в тому. Чи не найбільше собак було саме пород вівчарок. Ця порода дуже здібна і їх використовують у різних сферах. В поліції, військовій службі, пошуках та порятунку, скотарстві, допомоги людям з обмеженими можливостями. Темперамент – найкращий в світі у цих собак. Це універсальна порода, якій вже около 120 років. І все це час люди, які люблять і уважають цю породу, восхищаються і займаються з удовольствием. Собака, як говориться, для всього – для дому, для любви, для служби. Найкраща порода в світі, я так вважаю. Отримані звання і титули на виставках важливі для подальшої племінної діяльності – розведення собак. Вони впливають на якість розводів майбутнього потомства. Соціалізація. Я знаю, і вони, вони теж цілком розуміють, вони на виставці себе почувають як вдома. Вони розуміють, що вони прийшли, як кажуть, частково себе показати. Насправді необхідно, тому що тільки на кінологічних мероприятиях люди, які експерти в породі, можуть вам описати, підтвердити породність цієї собаки. Суддя, експерт, смотрить, наскільки ця собака качественна і може ли вона участвувати в племінному розведенні в дальнейшем. За підсумками, кращим юніором став собака породи цвергпінчер, а кращою собакою виставки – представник породи Мастіно Неаполітано.